Північна частина міста, приватний сектор, особисте життя кожного і всіх разом. До великих магазинів далеко, тому крамниця на вулиці – єдине спасіння. Торгівля ведеться через віконце. Покупець замовляє, продавчиня подає. Якщо є пенсія, то можна купувати і так. А що робити? Кому зараз легко? Лично у мене нічого не змінилось. Я прихожу, продукти покупаю, маски, все, як треба. Так що... Кушать є що, хазяйство у мене, собачка, кошечка, їм теж є кушать що, так що все добре. Людей на вулиці і в дні, що не були пов'язані з боротьбою з невидимою хворобою, в приватному секторі небагато, а зараз тим паче. Ті, що зустрічаються переважно на велосипедах, це тут зараз єдиний транспортний засіб. Усі законослухняні, у захисних масках, мабуть, саме вона дозволяє доволі відверто говорити про те, що змінилося у житті, коли почався карантин. Людей стало менше на вулиці. Да. І що, да. Тепер треба ще 17 тисяч знайти діти, щоб подарити за нарушення. Да. А, нічого страшного. Нічого не змінилось. Я в город не виїжджаю, постійно вдома сижу і все. А що змінилось? Нічого не змінилось. Єсть нічого. Пенсія офігенна. 1633 гривні. Ну, можна щось десь було піти заробити, щось це. А зараз кому ми нафіг нужен? Червоноград їздити не можна. Тут ближче, ніж 2 кілометри. На 10 хвилин треба. Один із сім'ї поїде, бо жрати ні буде. Так же, як було раніше. На роботу так же ходимо. Нічого не помінялось. Абсолютно нічого, можна сказати, не змінилось. Работаємо. У більшості населення змінилося уявлення про особисту боротьбу з COVID-19. Вже не існує історичної закупівлі товарів, лідерами якої були гречка та туалетний папір. Ліки теж вже не так популярні. На всяк випадок їх зараз майже ніхто не бере. І, як завжди, всі лікують симптоматику. В основному беруть чаї від грипу, то, що содержить парацетамол. Парацетамолу зараз нету. Беруть комбігріп, від горла беруть таблетки. Гірше тим, хто розуміє, що цей карантин життя паралізував, начебто і все так, як було, але по-іншому. Особливо це відчули ті, хто тимчасово не працює. Звісно, на зарплату сказується теж дуже сильно, тому що основна маса – люди сидять на карантині без роботи. Такі люди більше інших страждають від незвичного сидіння вдома. Вони ж говорять про те, від чого довелося відмовитися під час карантину. Практично не бачимося ні з родственниками, ні з ким. Все закрито, магазини. Зараз саме розгар, особливо в частному секторі, не працюють ні будівельні магазини, нічого. Ну, якби і дітям скучно, звісно, вдома. Тому що дистанційне навчання – це зовсім не то. Магазини ці не працюють, господарські. Вот. Что-то человеку надо, допустим, болтики какие-то или что-нибудь, не может купить. Живем потихонечку, выживаем. Ну а что, мы же уже привыкли выживать, бороться. Ну то, что к детям не езжу и все, а так то ничего. От чего довелось відмовитись? Да ввиду всего, даже от движения. Лежишь на цьому на дивані, вже ж боки болять. Якщо, допустим, поїхати в цьому році на море куди-то, то я думаю, будуть проблеми. Але ні коронавірус, ні карантин не стали на заваді весняно-городнім роботам. Пенсіонери в масках і без них садять картоплю, буряк, горох та сочевицю. Лук, чеснок, чечевицю, що виходить? Буряк, чернушку, все таке, що звичайно. Ну, дело в том, что я ж не в казенке, в частный сектор. У нас мало что меняется. То же самое, что во дворе делать, что на поле. Мы ж ни с кем не общаемся, ничего. Сами по себе. От чего-то пришлось отказаться вот сейчас? Ну, не отказаться, а наоборот. Поиметь маску эту. Кстати, паспорта есть, если надо. Город – основа подальшого існування, стабільність та робота. Заняття на літо забезпечене, а ось врожай на осінь – під питанням. У великих магазинах цієї частини міста порожньо. Люди переважно беруть лише те, що їм необхідно сьогодні або ж на найближче майбутнє. Більше беруть те, що їм треба. Що вважають необхідним. Взагалі, живуть тут так, як і всі, чекаючи змін та гарних новин, пересуваючись велосипедами та засаджуючи городи, з мрією зняти маску, перечекавши лиху годину так, щоб ніхто з близьких не захворів.